Суперник дуже амбіційний, вони завжди посідають призові місця. Було нелегко з ними грати, але в нас теж, досить команда на досвіді, і гравці є з підбором нормальним. Тому зіграли дуже уважно з ними і перемогли. Краще в плані фізики, в плані футбольної майстерності. Десь нам не вистачило техніки, десь не вистачило швидкості, десь хтось не добіг, десь хтось помилився. Але буває. Думаю, на наступній грі ми виступимо краще. Бажаємо команді Олександрії в подальшому перемог. Ну і своїй команді теж хочеться, щоб ми вигравали частіше. Я вважаю, для першої грі нашої команди була дуже непогана гра. Тому що рахунок закономірний. Ми в перший раз зібралися в цьому складі. З кожною грою, думаю, будемо додати і за всіх з перемогою. Є над чим працювати, на жаль, є певні помилки ще ті дитячі, але ми, я думаю, їх на протязі чемпіонату все повиправляємо. Початок був сумбурний, а ми взяли в себе в руки і вирвали перемогу. Дякую супернику, дякую вболівальникам, дякую за силу. We'll be right back.
По-перше, хочемо подякувати наших воїнів ЗСУ за те, що боронять нашу країну. Завдяки їм ми граємо в нашу улюблену гру, гру під номером 1 футбол. Хочемо подякувати організаторам, що нарешті у нас змінилися покриття на олімпіях. Можемо не ламати ноги, а залюбки грати в футбол. Хочу подякувати також команді, нашу команду в першу чергу «Ковчег». Подякувати наших противників олімпів за чудову гру. Бажаємо гра по результату, тому всім дякую. Ігор, привіт з Кривбасу. Дякую за інтерв'ю. Ще у мене для вас є хороша новина. Вас признали кращим гравцем першого туру.